Народ з армією, армія з народом. Акцію з такою назвою управління культури організувало ще тоді, коли почалися криваві події на Сході. Акцію «Народ з армією, армія з народом» управління культури ініціювало з перших днів війни на Сході. Ми продовжуємо працювати в тому ж дусі, тому що наші хлопці, наші земляки перебувають в зоні антитерористичної операції. Не за горами Великдень. Свято прийде у кожну домівку. Аби воно завітало і до наших військових, у місті стартував черговий етап акції допомоги. Хтось повинен працювати в тилу і надавати посильну допомогу. І в той період, коли все це не закінчується і наближаються великодні свята, ми би дуже хотіли почастувати наших земляків, хлопців різними смаколиками. Тут допомогти може кожен. Смаколики до великоднього столу, продукти харчування та речі першої необхідності. Усе доправлять нашим бійцям на схід. Звертаюсь до усіх небайдужих людей, небайдужих хмельничан. Будь ласка, Грушевського 87, кабінет 217. Ми завжди раді кожній людині. Тетяна Кукуріка, Володимир Вінськевич. Новини телеканал ТВ7+.